Із отруєнням до лікарні потрапили четверо гостей і двоє працівників одного із ресторанів Дніпра. У захворілих підозра на сальмонельоз. З будника сальмонели виявили у трьох. Заклад, що на проспекті Героїв, перевірила Держспоживслужба, виявила численні порушення щодо обігу продуктів, технології приготування страв, дотримання норм гігієни, санітарного і дезінфекційного режимів. Наразі ресторан не працює. Керівництво закладу отримало припис про усунення порушень. Служба вилучила 15 кілограмів харчових продуктів, що не мали маркування та належних документів. Про масове захворювання повідомили у поліцію. Розслідування триває, чекають на результати лабораторних досліджень. Маючи уже на сьогоднішній день той факт підтвердження, що у працівника саме з цього ресторану теж виділено збудник сальмонелу інтерідідіс, це однозначно говорить про те, що захворювання пов'язано з діяльністю саме цього ресторану.